Всіх вітаю на своєму каналі. Бачите, що в нас робиться. Сьогодні скільки снігу йде. Роботи нам прибавило. Сусіди вон трошки розчистили. Машини єлі йдуть. Ну нічого, піду вулики засипати. Дивіться, скільки снігу. Лопата повністю прогрузає. Оце снігу. Зараз вулики засиплю. Буде. Бачите, от так мої вулики стоять. Сніг вали. Страшний. Зараз я їх позасипаю. Я вже мав практику. Зимовки вуликів під снігом. Це дуже добре. І надвигаються до нас морози до 20 градусів. І аж до середини марта, а то й більше. Так що попробую. А вдруг вийде. І бджолам буде краще. Я менше буду переживати за них, що їм холодно. Так, зараз снігом всіх засиплю. Сніг вали. Самі бачите, білого світу не видно. Крупний такий. Все, подивимося далі, що буде. Все, бачите, засипу все снігом. Всі вулики, де більше, де менше. Будемо зимувати. Що вийде, скільки продержиться сніг, не знаю. Ну, неділі дві точно буде. Дай Бог, щоб ще більше насипало, хай зимують. Все, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал.